трійці. Я згоден. Безумовно. Хлопці, а можна забрати свій дрон і одяг? Не віддам свого місця! Іди звідси, Олівко! Я прикольний! Я прикольний! Далі камінь, ножиці, папір на Ніктунс. Це Семі. А це Радж. Вони найкращі друзі-кузени. І в них є еп для подорожей у часі. Подорожуй з ними! Але попереджаємо, можуть бути сюрпризи. Не пропусти Семі і Радж «Повелителі часу». Щодня на Ніктунс. Цього тижня «Чим так смачно пахне» новими серіями шоу Патріка Стара. Тож на тебе чекає збалансований сніданок, здоровий обід, ситна вечеря і, звичайно ж, десерт. Тільки не перестарайся. Дивись нові серії шоу Патріка Стара цього тижня о 18:30 на Ніктунс. Камінь! Я краще буду змінювати світ, лікувати хвороби і відновлювати тропічні ліси. Камінь, папір, ножиці. Ножиці, папір, камінь. Папір, камінь, ножиці. Ножиці, папір, камінь. Папір, камінь, ножиці. Це камінь, папір, ножиці. Камінь, ножиці, папір. Щодня на Ніктунс. Геть сірі будні! Адже кожен будній день ми будемо струшувати лінь і отримаємо потужний поштовх після обідньої крутості з шаленими пригодами улюблених мультфільмів Ніктунс, абсолютно новими серіями шоу Патріка Зірки. Не пропусти після обідню крутизну цього тижня по буднях о 18:00 на Ніктунс. Цього тижня «Чим так смачно пахне» новими серіями шоу Патріка Стара. Тож на тебе чекає збалансований сніданок, здоровий обід, ситна вечеря і, звичайно ж, десерт. Тільки не перестарайся. Дивись нові серії шоу Патріка Стара цього тижня о 18:30 на Ніктунс. Геть сірі будні! Адже кожен будній день ми будемо струшувати лінь і отримаємо потужний поштовх після обідньої крутості з шаленими пригодами улюблених мультфільмів Ніктунс, абсолютно новими серіями шоу Патріка Зірки. Не пропусти після обідню крутизну цього тижня по буднях о 18:00 на Ніктунс. Геть сірі будні! Адже кожен будній день ми будемо струшувати лінь і отримаємо потужний поштовх після обідньої крутості з шаленими пригодами улюблених мультфільмів Ніктунс, абсолютно новими серіями шоу Патріка Зірки. Не пропусти після обідню крутизну цього тижня по буднях о 18:00 на Ніктунс. Цього тижня «Чим так смачно пахне» новими серіями шоу Патріка Стара. Тож на тебе чекає збалансований сніданок, здоровий обід, ситна вечеря і, звичайно ж, десерт. Тільки не перестарайся. Дивись нові серії шоу Патріка Стара цього тижня о 18:30 на Ніктунс.
далі. Пінгвіни Мадагаскару на Нітунс. Камінь. Папір. Ножиці. Ножиці, папір, камінь. Папір, камінь, ножиці. Ножиці, папір, камінь. Папір, камінь, ножиці. Це камінь. Папір. Ножиці. Камінь, ножиці, папір. Щодня на Нітунс. Три брати. Три різні характери. Елвін, Саймон і Теодор. А з ними більше пригод і багато неприємностей. Елвін і Бурундуки. Щодня на Нітунс.